Давайте трохи розвеселимо нашу компанію і запросимо людей, які професійно веселяться інших людей. І виключенням не є і 21 грудня, коли вони так само думають, що все буде весело. А ось класний флешмоб. Привіт. Є у нас люди, які кожен день не грають. Сергій, садись. А що? Що? Просто людина, яка збере людей, бажаючих зустріти кінець світу в, до речі, також у бункері. У нас є свій вже. Та ладно. Є свій бункер. Тобто ви не те, що це наразі, що ви не боїтеся кінця світу, але все ж таки у бункері сидите. Ну це як для більшого антуражу такого. Ти виділа, ти виділа його на сцені. Це взагалі не бункер, а вон це антураж. Це взагалі не бункер, а це просто підвал будинку, так. Ага. А фуршет буде? Буде сухі пайки. А скільки чоловік нахитує вашу тусовку вже? Приходьте, буде іще більше. А я буду тисячним чоловіком, мені буде вход безплатно. Тисячних, ну нам взагалі побільше. Так, до речі, скільки вход коштує на вечірку? Вход для вас безкоштовно. О, дякую. А взагалі для смертних? Для обичних простих. Ну, сухі пайки приносять і ось за це заходять. За їду роботи. Так, так. Яка програма передбачена? Чим ви будете тішити публіку? Будемо... Буде оргії? Да, дуже цікаво. Взагалі-то, якщо не пропаде світло... так. Тобто це буде дискотека. Це таки радкого мозку все-таки розуміє, що можливо щось відбудеться. Ну розумієте, це ж все-таки під Києвом, там все можливо. У нас є дуже хороше пропозиція включити в програму прощання і зустрічі кінця світу, непонятно, нашого гостя Олега. Он може розказати. Він запросить на вашу вечірку інопланетян. Але його можна не переодягатися, так А следующий вопрос, Сергей. Вот скажите, рядом со мной сидит прекрасная девушка, которая утверждает, что она не прекрасна. Это Кристина. Она представляет, как я надеюсь, вы догадываетесь, готов. Вы готовы принять готов у себя? Готови, готови. Кристина, вы готовы принять? Придем на такую вечеринку. Вообще, какой смысл вот всего вашего мероприятия? Далее сенсу життя немає. А какой смысл в готах? Это очень, между прочим, глубоко мыслящие люди. Кристина, он плюнул. Я вам все друга плюнули. Из года чаще всего выходят очень многие философы, мыслители, известные люди, которые сочиняют... Где ты берешь одного информацию? Я никогда не понимаю, что ты читаешь. Кто? Я вот знаю... Очень многие мыслители. Например? Я, например. Например, я так розумію, буде кінець світу, не буде, треба зустріти його позитивно, з пайком, з бухлом, з оргією, як забажав Артурчик. Фільми тематичні подивитись, там, наприклад, книга Ілая, там 28 потом. Це якщо буде світло, так. А якщо не буде, то будемо купувати свічки і попишемо Дашу Суворову, будемо співати під акустикою, думаю, або слухати. Можна ще, якщо він прийде до вас на паті, то хай принесе з собою... Яке ти пальне купив? Керосин. Міша, я лично піду к вам в бункер, як ми договорились. Дорогие телезрители, оставайтесь вместе с нами до самого конца света. Вместе с шоу Open Space с кафе 3 в 1. И как бы там ни было, друзі, як би там не було, тримайтеся, пам'ятайте, що, коротше, покайтеся. На цій позитивній ноті ми прощаємося. Побачимося дуже-дуже скоро. І передаємо привіт двом прекрасним українським жінкам, яких знайшли недавно. Світланам конець. Ми любимо вас, Свети.